В Івано-Франківську тривають ремонтні роботи у медичних закладах. Зокрема, розповіли в управлінні охорони здоров'я про ремонт у міській дитячій лікарні. Там роботи ведуться у холі. Їх планують завершити до Дня Незалежності. У міській клінічній лікарні по вулиці Матейки триває капітальний ремонт хірургічних блоків, травматологічних та хірургічного відділень. Тут роботи ще, звичайно, багато. Є призначень кошторисних 2 мільйони. З них профінансовано 600 тисяч. Решта в роботі. Проводяться ремонтні роботи і в центральній міській клінічній лікарні. Тут ремонтують коридор, палати та урологічне відділення, ремонт якого планують завершити до кінця вересня. Дещо більше часу потрібно, аби завершити ремонт у ревматологічному відділенні. Тут роботи ще дуже багато, профінансовано 500 тисяч гривень і, в принципі, до кінця року призначення вже закінчені, вже немає призначень. Це є коридор, є хол ревматологічного відділення. Для того, щоб відремонтувати ревматологічне відділення, потрібно ще 1,5–2 мільйони гривень.